Місцеві надзвичайно цей день переживають, тому що ця парафія Святопокровська, вона перша після надання Томосу приєдналася до Православної церкви України 6 років тому. Але входить в храм сьогодні, через 6 років, після судових засідань, після 6 років боротьби, сьогодні торжество правди і справедливості. Отче наш, що є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє. У Сутковецькій церкві перше богослужіння української в історії релігійної громади. І перше богослужіння від травня місяця цього року, відколи законні власники, районна державна адміністрація, зайшли сюди, зрізали замки та попросили членів УПЦ вийти з цього храму. Прихильники УПЦ храм залишили, але винесли з нього все, розповідає місцева жителька Надія, яка каже, крім люстр, іконостасу і підсвічника, в церкві немає нічого. Зараз немає, ну пізніше буде. Пізніше буде. Вона сьогодні вже наша. Наша. Надія принесла на першу службу власноруч сплетені в українських кольорах брелки для церковних ключів та образ Божої Матері з Ісусом, яку склали з мозаїки її внуки, подарувати храму. Робили з інтересом просто. Це алмазики, оці маленькі квадратики, вони сюди наклеюються, і їм інтересно було це робити. На це богослужіння пішки з села Правдівка прийшла Лариса Коваль. Трошки під'їхала, ну 10 кілометрів 7 пройшла. Я дуже рада, що Сутковецька громада вирішила перейти в Православну церкву України. Бо мене хвилює ця війна, що гинуть захисники і захисниці України. Сказав Господь своїм ученикам, майте віру Божу. Оскільки богослужіння тут проводилося не українською, члени релігійної громади ПЦУ ходили до іншої церкви. Як кажуть місцеві, зазвичай вони їздили в Ярмолинці за 10 кілометрів звідси. Як місцева жителька Оксана Григорук. Починаючи з 2014 року я ходила в Ярмолинці. Ми зробили свій свідомий вибір і ми сюди не ходили. Ми просто за Україну, за українську церкву, за українську мову. Принципово. Про своїх односельців, які залишилися разом із священником в УПЦ, каже. Така їхня позиція. Ну що ми зробимо? Ми не повинні судити їх. Ми просто хочемо, щоб об'єдналася наша громада, щоб не було неприємностей, щоб люди один до одного зверталися з любов'ю, щоб не було чвар, ну, але єдналися навколо українського. Настоятель храму розповідає, церква-фортеця 15 століття така єдина на Хмельниччині в Україні. І служити тут для будь-якого духівника – велика честь. Скільки вона бачила сліз, скільки вона бачила молитов, скільки вона бачила сліз радості і переживань. Вона все запам'ятовує. От. І тому це велика благодать і це велика навіть честь служити і молитися у найдавнішому храмі Поділля. За його словами, графіку богослужінь в Святопокровському храмі ще не склали, але на великі релігійні свята тут обов'язково буде богослужіння. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.